кухарки дружби і дружечки, значить, ну, я та їхні батьки. Для веселої, файної забави приймуть щирі побажання від гурту «Заява». Перед тим, як наших чарівних молодяток дарами обдарувати, хочу вам, шановні гості, а також вам, куми, дещо розказати. Знаєте, куми, як то колись собі файно люди жили. Не мали ні комбайну, ні тракторів, ні одної людської машини. Мали лише коні, коси і сирки. Коли ви знаєте, що таке серпи? Певно, що знаю. У мене такий комбайн маленький. І маленький дахів. Ні, то не комбайн. Знаєте, коли то серпи, воно такий інструмент, на ньому де так, як на баяні не граєте, не заграти, ні. Має багато всіляких хвилин. Є в мене один знайомий екстрасенс. Екстра хто? Екстрасекс? Екстрасенс, коли я знайшов всі довгові. Екстрасенс. Людія нас екстрасенсовати. Його звати Баба Євдоха. Тут Баба Євдохи. Ну вона там щось помудрує, помозкує, та й молодим вже легше трохи. Ну, то подаруємо з того снопа пшениці, колоски пшениці, нашому князю молодому, ну, колоски пшениці, щоб його не любили чужі молодиці. Є варті, от так хочу ловіки хлопи в цілій Україні на цьому весіллі без наших чарівних жіночок. Та нічого мені варті, куми. Я вас, куми, давно питав. От, скажіть мені чесно. Але чесно, куми, тако раз перед, ну, перед всіма людьма. Хоч то не у вас весіллі, але скажіть. Ви любите свою кохану жінку, то тещу. Тещу, куми. Ну, хто так довго думаєте, куми, що не любите? Куми би такої не люблю. Люблю, куми, люблю, але тут ріки нема вдома. Ні, куми, ні. Ви не так сказав. Ну, а добре, ну, а як вона є вдома, то що ви, як ви? Куми, я просто божеволію, як на її вдома. Божеволієте? Ну, добре, куми. Ви знаєте, як би ви не божеволіли за своєю тещою, ви знаєте, куми, так і нічого не варті без наших українських жінок. Навіть наші українські жінки найкрасивіші, найпривабливіші, найрозумніші, найталановитіші. Цілий світ признав, що вони найкрасивіші. Честь і хвала, оплески! Пане, не то, що навіть тут які, то всі жінки. Ваші слова, пам'ятаєте, коли, знаєте, ту нашу славетну пану Роксолану? А ну що пам'ятаю ту Настю Драгатина? Ви знаєте, кому? То була така жінка славна, панна Роксолана. Вона зробила з турка хана. Ага? Турка зробила хана, ви знаєте, куми, колонами так багато, як то так, хама можна стути? Коли у нього так багато крутилося жінок. Ей, коло мене, куми. Та що там теща, жінка, та й дві коханки? Хлопівичі? Ні, більше, він мав гарем цілий, але він нікого не слухав. А нашу Роксолану, куми, слухав, знаєте, і навіть радився з нею у державних справах. Ви знаєте, я так думаю, хто напише до москалів підослав якусь Роксолану на щас? Пам'ятаю, то такий був, така був, куме, то хлопчик Бага. То був письменник. А, далі хлоп, пам'ятаю, так не пам'ятаю Бага. Так, ви знаєте, він так багато людей ходили, гуляли, співали, веселилися, то хто?
Ну, якщо багато куми, то виглядає такі би то, як наші гості. Так, куми, а там два ходили такі, знаєте, два ходили і не мали де випити, то хто? Так, куми, такі не ми з вами. Так, куми, то ми. А там ще був один такий, знаєте, він був такий зрослий з бородою. Ой, ну було борідку, шевелюру, а він був дякуван, а він сидів з нами в мішках. Сімбюля, ага! О, то він, куми! Він, то він, да, куми. А ви знаєте, куми, а там ще був такий коваль Вакула. Він так любив свою Оксану, то хто, куми? Я ніби то виглядає, якби то наш молодий. Куми, а що то наш молодий, що? А він що, коваль? Я знаю, ти коваль, але він кукує, куми, добре, я вам скажу. Кукує, я знаєте, що як, ну добре, ну що, най буде так. Знаєте, куми, я вам скажу так, які б наші жінки не були розумні, жінка то є жінка, і кожна жінка любить що? Самі розумніші, пані Олексій. Чоловіка що й думає? І ще що? Взятки. Взятки, куми. Взятки. Ну, добре, я переведу. То все означає гроші. Взятки. Золоті царські монети, які у нас на Україні вже давно називають копійки. Аби її не любили чужі парубки. Ну порахуйте, скільки на цій місці лют того зеленого змія. Оцей пан сам випив цілу бутилку. Тут кума лишилася так нібито по десь за 75 грамів. А ну порахуйте, кума, але скоро. Куми, тут четверка! Раз. Четверка! Добре. То треба вірити на канал? Не треба, не треба, куми. Є? Ну, дайте я прочитаю. Та що робите, куми? А завтра наш? Куми, розумієте? Давайте подаруємо цю бутилку нашій чарівній молодій парі. Подаруємо нашій нареченій бутилку зеленого змія, щоб вона вже найближчим часом народила нам синочка Андрія. Тільки я вода, хай се поцілує. Поцілує другий дружба першу дружку. А то все так от на колесі, дай трохи нашу. Знаєш, що мене так зарядив на тому віку тіла? На них тіла пер. Не будемо пити тою гіркою, Конектор поцілує перший друг подружку. Може він не хоче, але мусить. А що не хоче? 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 І у нього появилися екстрасенсорні здібності. І він нині хоче певно їх проявити. Я не знаю, яким чином, нехай показує. Оплески нашому молоку. Шановне панство, шановні гості, шановні молодята і всі присутні, не знаю відколи, але в останній раз мене теж ще гепнуло патиком по крижу, я почав двоїти свою особистість.
і не знаю, чи я в кума, чи я в якійсь кнайпі. І постійно щось боюсь. І от зараз перед виборами в мене попадає постійно така ситуація, що я починаю читати чужі думки. Не раз кума щось прочитаю. Де він є? От має таку натуру трошки, але я читаю, я все знаю. І от сьогодні прийшов на весілля, думаю, почитати ваші думки. Хто про що нині може думати? Такий нелегкий час. От що мій кум думає? Про що думають музики? Ага, просто... От про що думає стара? А хотіли би всі знати, а знаю її лише я. Так що зараз ми послухаємо, про що думають, наприклад, наші молодята. От цікаво, про що він може думати. Я починаю зідвоїти знову. Я так все двоюсь. Я можу здвоїти так на двоє раз, два. У мене спеціальний є апарат. Так, слухаємо, що думає наш князь молодий. А що думає наша чарівна молода? А що думає знову молодий, не може такого бути? Що то таке може бути, не знаю одної самої думки? Молода думає про мене. Є. А от цікаво взагалі. А про що думає молодий взагалі-то про всю обстановку, яка твориться кругом нього? Ну. Та що про молодого зрозуміло, а що він так взагалі собі може подумати? Цікаво мені. Дай на машину. Оце теж так. Дай на ситуацію ще так. На порядку, ще й на пляшку дай. Оце теж так. Дай на машину. Ще й бухрень втікне. Дай на порядку, дай на порядку, ще й на пляшку дай. Ну, Вітко буде бізнесменом, бо зразу думає «дай». А молода, певно, буде замісником бізнесмена, теж, певно, думає про бізнес, про гроші, а ну, про що думає? А ні! Має бути гострий і має бути... Оце тут так. Так, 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 так. А тепер послухаємо. Що думає, наприклад, старший дружба? Він так п'є, наливає собі дружці, і щось він думає в своїй голові до рані. Що це має бути? А ну, хвилю здоймем. Старша дружка, на вечерні дні, то дружка. Я вам думаю, мені перебрую. Я поможки, о, я думаю, не справка, твої дружки. Лепом зіру, ото думає. Цікаво, що дружка про знаток думає. А ну? Ти старший дружка, то таке зарадка. Ти боїться дружбі і спроти Бога. О, сей може, сей може. Я не буду за це неї сперечатись. А от цікаво, що думає дружка молодша на ту справу. А ну всі уважно слухаємо. Я тебе... А що на то думає дружба, скоренько? Боїться! А не має! Ось це то, що треба. Ну, молодці, молодці, думає себе правильно. От цікаво мені.
Що думає на то? Не, кум, я що додому, на потому. Ну, наприклад, от музики, що думає про те. А ну, ой, а бо хвилі збиває. Забери своє, бо в дуже кучеріве волосся думки не приходять. Сині дружки, дружечки білі. І він прозражав. Та що ж таке має бути цими дружками? Ми робимо цей дня. О, і цей продружок. Та що ж таке має бути? Ну, все ми зрозуміли. Так. А де є? Де є? То точніше, куми. Тату молодого. Скажу, що даш. За окрему плату куми. Тату молодого, то його. А ну просимо тату видіти. Не дотіли, наприклад, послухати. Яка ваша мені думка? А ну. Трохи ближче, бо не бере? Ні, бере. Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Значить, татом у сведрі, бабиних трусах і дідових рукавицях, в воротах буде Іван Лєцтий. Віком плечок має Дозьо Горбатий, він і в школі з двійок не вилазив. Під третім номером в темній майці, бо не прана ще з минулого сезону, і ще в чорніших трусах грає Микита Парашка. Про що ж він може думати? Ми, я думав, що цей сват любить футбол. Я звідки міг знати? Я читаю думку. Ти все, мені що треба? Але дивіться, що який він, з якого він... Ну добре, що думає, цікаво, другий. Він кому якийсь такий загадковий цікавий. Він все, я собі до... А ну, він щось... А ну то нега немає якихось таких лівих думок. Зазяття добра! От це то думка мудра! От що вип'єм за зазяття, то він думає, мріє кожного зазяття, куми. Я якби мій... Так, куми, не кажіть дівчин. Свекруха взагалі-то, що ж вона може думати? Ні. Де вона є? Куми, ну добре. Йде думати. А ну, пані Цукруху, тушніся. Тушніся! Куми. Вже добре. Ви знаєте, шановні гості, я вам скажу таку, що тут деколи свекруха, то ще гірше є, як теща. Ви знаєте? То гірше, як то вона таку, але найби вона, певно, може, найби сі притулила трохи до своєї гірсті. Я вже їх не знаю. Аплодисменти. Що це роблять? Екстра, як ми куми там? Сексуальні. Отак, і то сексуальні. Зібності, так, куми, так. А от цікаво, що думає теща. А вона тікає. Не тікайте. А вона боїться, бо вона може щось подумати не в той час. А тут чоловік вже раз попалась, а тут на тобі ще раз то саме. А ну, напружтеся і... Добре, дружтеся! Ти теща, це любить, теща, це любить! О! Ти голубий! О! Ти теща, це любить! О! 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 Покажіть, як теща зятя любить! А ну, як теща зятя любить! О! То, що любить, то любить! А ніби один... О! Є! Староста! Староста!
А він той каже, той комбайнер кожен день від тракторів, та нині на тобі староста. Він чистив, аж ще комен завалив. А ну, куме, ваш не робите, як мій. Зара, а ну, очі на чоло. П'ю гаринку, як оту водичку. На сьогодні я забуду про свою Марічку. Ніщо про мене цікаве, я собі гуляю. От початку виспіваю, тоді воспоргаю. О, правильно, а чой ти на весіленні? Кума, я не попущу. Кума, гляди сюди. Вот, вот, позаслуг не ловив мене. А ну так чесно признаю, що там кум? Куме! Куме, я до цієї пори у вас вірю. А ну куме, тушніші! Тушніші, куме! Що то таке, кум? Та що ж то таке, кум? І вас прошу, тушніші, ну ще попробуйте. Є новий Останнє скажу кумі за ту дев'яту коханку, від якої у вас зробилися ті екстрасенсорні здібності, але мені то простить. Добре. За кум, то мушу, то хто кум кумує. Так, ну і ще один момент. Мусимо подумати, послухати, що думають наші гості. А воно далеко лапає, а ну? Там не зашкодить чарка вина. О! Правда, да. Я вся правда, как?